Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо в рамках Всесвітнього тижня обізнаності про рак шийки матки говорити, яка ситуація з цим захворюванням в Україні та на Дніпропетровщині. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. В гостях нашої студії сьогодні лікар-онкогінеколог, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора комунального підприємства Дніпропетровський обласний клінічний онкологічний диспансер Дніпропетровської облради Юлія Заворотня. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Пані Юлі, давайте почнемо із визначення взагалі, що ж таке рак шийки матки, наскільки небезпечним є це захворювання? Рак шийки матки – це одне з онкогінекологічних захворювань, на яке може страждати будь-яка жінка, яка не слідкує за станом свого здоров'я. Як проявляється це? Проявів, чим таке і небезпечне це захворювання, тому що на початкових стадіях розвитку це захворювання не має ніяких проявів, і тільки вже коли стадія захворювання переходить в більш серйозні, тоді вже є і такі ж і кровомазання, і больовий синдром, і будь-які інші розлади, які пов'язані з розвитком цього захворювання. Чому і важливо нагадувати жінкам про те, що необхідно щорічно проходити профілактичні огляди саме з цього приводу, тому що це дуже підступне захворювання. Воно розвивається безсимптомно на початкових стадіях, тоді, коли це можна вилікувати, і жінка не втратить свою репродуктивну функцію. Тобто поступово жінка навіть може не здогадуватись, так, про це захворювання? Якщо жінка не відвідує свого лікаря-гінеколога хоча б раз на рік, вона не може бути впевнена в тому, що в неї в цей час не розвивається або передпухлинна патологія шийки матки, або вже пухлинна патологія. Пані Юлія, наскільки ця хвороба нині поширена в Україні, можливо, в світі, чи є тенденція до збільшення або ж навпаки зменшення? Так, є світові цифри, і те, що ми бачимо, за останні 20 років в світі ця хвороба має дуже великий приріст. Тому що якщо ми звернемося до цифр, а цифри – це така вперта річ, то хвороби онкологічні інших локалізацій мають приріст десь від 2,5 до 6,5%. Стосовно раку шийки матки, ситуація зовсім інша в світі. І ми бачимо омолодження цієї патології, на жаль, тому що в той час, коли я тільки починала 25 років тому свою роботу як лікар, ми казали, що ця патологія взагалі-то притаманна жінкам старшої вікової групи. То зараз, за останні 20 років, ми бачимо невтішні цифри. Ось, наприклад, у віці 20-29 років у цій віковій категорії в світі захворюваність зросла майже на 27%. Якщо ми візьмемо інший віковий коридор від 30 до 39 років, захворюваність зросла на 68,5%. І це жахливі цифри. І якщо ми звернемо увагу, що в віці 25-40 років рак шийки матки є однією з основних причин смертності серед жінок після раку молочної залози, то стає зрозумілим, наскільки поширена ця хвороба і наскільки вона небезпечна. А чим, на вашу думку, зумовлено такий віковий бар'єр, що вже молоді почали хворіти частіше? Цьому є причини, тому що доведено, вже наука довела, що причиною розвитку саме раку шийки матки є папіломавірусна інфекція і ранній початок статевого життя, велика кількість статевих партнерів, неліковані запальні хвороби і гінекологічні. Все це призводить до того, що це омолоджує. Так, ця хвороба має тенденцію до омолодження. І якщо ми з вами зараз поспілкувалися про світові цифри, так, а якщо ми з вами звернемося до статистики в Україні, то за останні 10 років в Україні захворюваність серед жінок збільшилася, ось якщо ми візьмемо віковий коридор 25-29 років, на 36%.
у віці 30-34 років на 72%. І у віці 35-39 років на 43%. Тобто цифри – це така вперта річ, яка не дає нам змоги, як то кажуть, почивати на лаврах, тому що, на жаль, медицина розвивається. Ну, медицина, на щастя, розвивається, але, на жаль, незважаючи на розвиток медицини сучасної, захворюваність збільшується. І якщо я вам зараз наведу такий приклад, коли я починала свою професійну діяльність, і в деякі роки занедбаність на рак шийки матки сягала десь до 20%, то ми, як лікарі, вже з усіх сторін, з усіх боків звертали увагу, що це жахливі цифри, це неприпустимо, і треба вплинути це на будь-яким чином на це. То на сьогоднішній день, за 2022 рік, ми маємо показник занедбаності 43%. Тобто це жінки, які мають третю, четверту стадію розвитку раку шийки матки. І це жахливі цифри, і про це не можна мовчати, про це необхідно розмовляти, доводити жінкам, що їх здоров'я саме в їх руках. Дякую. А якщо брати цифри, статистику саме на Дніпропетровщині, чи багато пацієнток з таким діагнозом рак шийки матки? І якщо можна, то порівняйте з попередніми роками. То це ті показники, які я вже навела, так, що в Дніпропетровській області, саме в Дніпропетровській області, ось останню цифру, яку наводила, занедбаність 43%, це саме наш показник за 2022 рік. За 2023 рік ми об'єктивної цифри поки що не маємо, бо зараз ведеться статистична обробка даних, але ситуація не змінилася, я гадаю. Може бути і гірше. На жаль. На вашу думку, чи вистачає взагалі людям обізнаності щодо цього виду захворювання та його профілактики, можливості лікування і наслідків раку шийки матки? Я гадаю, що досить багато інформації, тому що і сімейні лікарі, і лікарі-акушери-гінекологи, і ми, онкогінекологи, надаємо дуже багато інформації. І це ми робимо роками. Але, на жаль, усвідомленого ставлення до свого здоров'я з боку жінок ми ще не бачимо. Тому що, от ви знаєте, я наведу вам такий приклад, я його наводжу завжди. Я досить довго працювала на прийомі лікарем, і щоразу, коли приходила жінка, в якої виявлялася онкологічна патологія, якщо розібрати це десь так трошки глибше, ніж просто поставитися до неї як до чергової пацієнтки, то завжди виникає таке питання, що 5-10 років жінки не проходять онкологічний профілактичний огляд у гінеколога. На питання чому? Тому що десь не на часі, десь були якісь сімейні проблеми, десь хворіли діти, десь там щось по роботі. Все немає часу. Відкладали. Все немає часу. І коли жінка стикається з онкологічною патологією і розуміє, що саме її недбале ставлення до свого здоров'я привело до цього захворювання, то тут ти бачиш вже і сльози, і розчарування, і якусь агресію. Але давайте порівняємо, що таке час. Час – це найцінніше. І якщо він втрачений, його повернути неможливо. І я завжди жінкам наводила такий приклад. Ось дивіться, у вас манікюр, і це ви робите раз на 3 тижні. Обов'язково, бо це видно. А до лікаря-гінеколога необхідно звернутися всього-навсього один раз на рік. Один раз на рік. Тобто у порівнянні з тим часом, яке ви приділяєте своєму манікюру, то ваше гінекологічне здоров'я потребує уваги всього один раз на рік. І це невеликий проміжок часу, але зовнішня ваша краса буде вже не потрібна вам, якщо ваша внутрішня краса буде втрачена, тому що ви будете мати онкологічну патологію. І до того ж, рак шийки матки – це візуальна форма раку. І вона не розвивається, вчора було все гаразд, а сьогодні стало погано. Вона розвивається роками, тому що папіломовірусна інфекція – це дуже така підступна інфекція, яка собі там сидить тихесенько і чекає свого часу, поки складуться такі умови для її активного розвитку.
І не виникає рак, коли людина була здорова і вона одночасно вмить стала хворою. До того, щоб дійти до раку шийки матки, необхідно пройти багато стадій розвитку хвороби. Передпухлинний стан, початкові стадії раку. І ось на цих стадіях це все виліковано. І жінка не втрачає своєї репродуктивної функції. Чому я наголошую? Тому що будь-яке лікування раку шийки матки уже тих стадій, які потребують або променевої терапії, або оперативного втручання з променевою терапією, або окремо оперативного втручання, вони настільки радикальні, що вони скалічують жінку саме в питанні репродуктивного здоров'я. А я навела ті цифри, які раніше, так? І якщо ми подивимося, це все жінки, тобто це все вікові групи репродуктивного віку, так званого. Так. Тобто до 49 років це ті жінки, які б могли бути щасливими від материнства, але вони втрачають цю можливість тільки тому, що в них є патологія, яка до цього призводить. І це все по їх мовчазній згоді. Так. Рак шийки матки – це хвороба, яка є і має бути обов'язково профілактованою. Є первинна профілактика, тобто вакцинація від папіломовірусної інфекції. Є вторинна профілактика – це онкопрофілактичний огляд і дослідження на наявність папіломовірусної інфекції. І якщо це все застосовувати в рутинній практиці, а лікарі мають можливість це застосовувати, то ми зменшимо цю захворюваність. Але це необхідно усвідомити кожній жінці, що її здоров'я саме в її руках. Пані Юлія, перші симптоми, які можуть сказати жінці, що необхідно, не зважаючи ні на що, йти до лікаря. От перші симптоми, як прояву, що треба звернути увагу на це. Як зазвичай найчастіше, це посткоїтальні кровомазання. Тобто після статевого акту невеличкі виділення, які жінка вважає, що може це щось тимчасове, на це необхідно звертати увагу, але це найголовніший прояв, який може сказати, що вже щось не гаразд. Перед стадією раку шийки матки, вже таким діагнозом, ерозія чи є провокатором? Ні, ви розумієте, ерозія – це виразка. А те, що звикли в народі називати ерозією шийки матки, це фізіологічний стан будь-якої дівчинки до 25 років. І він не потребує ніякого лікування, і він не є провокативним фактором. Але це саме те підґрунтя, на якому може досить добре почувати себе папіломавірусна інфекція. І ось саме папіломавірусна інфекція є провокуючим фактором безпосередньо виникнення онкологічної патології, тобто раку шийки матки. Пані Юлія, які найчастіше питання ставлять вам ваші пацієнтки? Що їм не вистачає, яких знань, можливо, про що вони турбуються найбільше? Ви знаєте, пацієнтки, з урахуванням специфіки моєї роботи як онкогінеколога, я ж спілкувалася вже з пацієнтками, які є хворими. Тобто до мене не приходили на профілактичний огляд, і до онкогінеколога не приходять на профілактичний огляд. До онкогінеколога приходять тоді, коли є проблема. Тому найчастіше питання, які ставлять пацієнтки доктору, лікарю, онкогінекологу, це: скажіть, будь ласка, що зі мною буде? Уже за наявної онкологічної патології. Тобто, як буде розвиватися хвороба і які результати лікування будуть. І я завжди казала, і мої колеги завжди кажуть, що ми не боги, ми не екстрасенси, ми не кажемо про майбутнє і як буде. Чому? Тому що кожна жінка має тільки такий перебіг захворювання, який буде у неї. І коли жінки запитують, кажуть, ви досить довго працюєте, ви ж бачите, у вас є досвід, ви можете сказати. І тут я теж завжди наводю такий приклад. Дивіться, якщо я вам скажу, що в 99% випадків ця хвороба виліковується, це гарний показник? Звісно, так. Звісно, так. Але у тій одній жінці з отих 100 все одно, що у тих 92 інших все гаразд. Бо у неї одної коханої, себе любимої, все погано. Тому не можна ось таким чином поділяти. Ми не знаємо, куди кого віднесе
наше здоров'я, так. Тому найголовніше питання, яке жінка повинна задати, по-перше, собі, як, що я повинна зробити для того, щоб не спілкуватися в майбутньому з лікарем-онкогінекологом. А для цього необхідно пройти профілактичний огляд, а потурбуватися про дівчаток, тобто своїх дітей, які в майбутньому стануть жінками, які будуть народжувати, і у підлітковому віці вакцинувати від папіломи вірусної інфекції і в подальшому привчити дівчинку з маличку, що найцінніше – це її здоров'я, тому вона повинна про нього піклуватися краще, ніж за свій манікюр. Дякую за такі слова. Пані Юлія, репродуктивна функція не втрачається після лікування раку шийки матки, якщо, можливо, в відсотковому відношенні якось? Якщо ми кажемо про початкову стадію раку, це про так званий рак інсіту, тобто рак на місці, то коли робиться деотермоелектроексцизія шийки матки, тобто видаляється тільки патологічний осередок, то в таких випадках жінка не втрачає репродуктивну функцію. Якщо ми кажемо про вже першу там Б-стадію розвитку раку шийки матки, другу, вже, не дай Боже, там третю, четверту, тобто занедбані, то тут ситуація не така оптимістична, безумовно, тому що мова йде про радикальне оперативне втручання, про радикальну операцію, і тут жінка, безумовно, втратить свою репродуктивну функцію. А при лікуванні другої, третьої або четвертої стадії, тут вже ми навіть не ставимо питання про збереження цієї функції, тому що це неможливо. Тому що я ще раз наголошую, що саме ось ці такі методи лікування, які ми застосовуємо для того, щоб зберегти життя, скалічують жінку саме в неможливості мати реалізувати свій репродуктивний потенціал. Дякую. Ви зазначили, що у своїй професії ви вже 25 років, бачили чимало і досвід маєте великий. Як от простежуються методи лікування, можливо, профілактики такого захворювання, як рак шийки матки, можливо, якісь нові діагностики з'являються з часом? Ось саме за час моєї роботи і з'явилися можливості профілактики і ранньої діагностики. Саме чому? Саме тому, що було доведено, що папілома вірусна інфекція є причиною раку шийки матки. З'явилися вакцини для профілактики раку шийки матки, тобто вакцина проти папілома вірусної інфекції. І дівчаток почали вакцинувати. В світі це державні програми або програми, які здійснюються коштом батьків. У нас державної програми, на жаль, немає. Ну і не на часі, не зараз. Ми все розуміємо, чому. Тому ось саме батьки повинні попіклуватися про майбутнє своїх дівчаток і вакцинувати їх проти папіломовірусної інфекції для того, щоб ця інфекція не мала можливості взагалі бути в організмі цієї дівчинки. Тому що чому? Чому ми багато кажемо про папіломовірусну інфекцію? Тому що папіломовірусна інфекція – це інфекція, до якої не виробляється імунітет своїм шляхом. Тобто чому? Тому що папіломовірусна інфекція живе тільки в клітинах шийки, вона не попадає в кров і не формуються антитіла. Тобто немає тої імунологічної пам'яті організму, щоб боротися з цією інфекцією. І саме вакцинація може допомогти. І саме вакцинація приведе до того, що у жінки буде, у дівчинки, а в подальшому і в жінки, стійкий імунітет до папіломовірусної інфекції. І це, безумовно, не призведе і попередить виникнення раку шийки матки. Пані Юлія, наостанок порада для жінок, для дівчаток. От той приклад, який ви перед ефіром зазначили про техогляд. Будь ласочка. Ну, оскільки я працюю, стільки я наводжу цей приклад і звертаюся до жінок тільки з одним. Будь ласка, полюбіть себе, тому що ми любимо щось матеріальне. Я наводжу приклад завжди. Ось дивіться, ми купили машину. І на машину ми оглядаємо щорічно, тому що вона коштує великих грошей. Але це, ну, купа металу, і це тільки ціна питання. Але щорічно ми робимо їй техогляд. Але себе коханих наші жінки любити чомусь не хочуть, не можуть, не мають для того якихось таких, ну, підстав, щоб їх спонукало щорічно, один раз на рік, пройти техогляд. Свій техогляд, так? Це я
безумовно, таке порівняння навела. Тому, милі жінки, будь ласка, попіклуйтеся про своє здоров'я. Згадайте про те, що ви можете дати тим, кого ви любите, більше, коли ви здорові. І тим, хто поряд з вами, буде краще, коли ви будете здорові. Тому, милі жінки, любіть себе, проходьте профілактичні огляди і, будь ласка, зменшіть кількість роботи онкогінекологам. Дякуємо вам за такі слова. Нагадуємо, сьогодні говорили про рак шийки матки, профілактику та статистику. В гостях нашої студії була лікар-онкогінеколог, тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Дніпропетровського обласного клінічного онкологічного диспансеру Дніпропетровської облради Юлія Заворотня. Дякую, що завітали. Дякую, Тетяна, що запросили. Дуже приємно. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.